Навколо світу за 42 дні. Це новий рекорд французького яхтсмена. Він найшвидше обігнув землекулю наодинці. Які секрети успіху відважного моряка і як його зустрічали на батьківщині? Дивіться в нашому наступному сюжеті. 42 дні, 16 годин, 40 хвилин і 35 секунд. Ще рік тому це були недосяжні цифри, а тепер новий рекорд навколосвітнього одиночного плавання без зупинок. Його встановив Франсуа Габар, 34-річний француз, інженер за фахом. Чесно кажучи, я такого не чекав. У мене була невелика надія побити рекорд, але я й не думав, що зроблю це з таким відривом. Габар випередив свого попередника, теж француза, на 6 днів і 10 годин. Той до своєї мрії дійшов лише з п'ятої спроби і каже, у Франсуа є чого повчитися. Те, що він зробив, для мене дуже повчально, адже подорож Франсуа була успішною з першої спроби. У нього не було за спиною невдалого досвіду. У неділю вночі Габар перетнув символічну фінішну пряму між південним узбережжям Британії і французьким островом Уессан. Цей момент зафільмував на відео для родичів та друзів. Маленька блакитна точка – це ми, червона лінія фінішу. Скоро перетнемо, ще з півхвилини. Потім у супроводі десятків інших яхт, феєрверків і водяних фонтанів узяв курс до французького порту Брест, де на героя вже чекали сотні шанувальників. Чимало допоміг мореплавцю його надсучасний тримаран-масив – швидкісний і оснащений найновішою технікою. До того ж, дисципліни та самоконтролю, кажуть знайомі, французові не позичати. Сам рекордсмен каже, життя моряка – це постійна боротьба з труднощами. Добре, що мені пощастило з погодою. Якби я вирішив трьома днями раніше чи пізніше, мені вже удача так не усміхалася б. Також сприятливі умови були і у Південній Атлантиці. Примхами природи Габар цікавиться з дитинства, навіть мріяв стати метеорологом. Красу океанів вважає поетичною, проте до власне спортивного плавання – байдужий. Попри це мореплавству присвятив уже 20 років. А тепер подумує про те, щоб повторити навколосвітню подорож, але вже літаком. Анна Філь, телеканал «Інтер».